Я дружина доблесного воїна Віктора Пенькового, нашого вінницького авіатора. Мій чоловік служив у лавах Збройних сил України із 1998 року по 2022 рік. Мій чоловік прослужив 33 роки в авіації, присвячуючи себе небу, служив старшим бортовим авіаційним техніком-інженером. Мав кваліфікацію майстер та освоїв вертоліт Мі-8. Його військовий шлях розпочався з мрії. Ще маленьким хлопчиком. Він дав собі обіцянку, що він буде льотчиком. Він обожнював небо. Він обожнював літати. Він говорив мені завжди про те, що в небі він почувається вільним, сильним і незламним. Він дуже гарно поєднував своє життя в небі і своє життя на землі. Мій чоловік закохав мене у небо. Тому що коли він говорив про польоти, про небо, про свою стихію, його очі світилися. Він так цікаво про це розказував, що не можна було не закохатися і в цю професію. Мій перший політ відбувся у день пропозиції руки і серця. Зробив мені чоловік сюрприз і покатав, політав мене на вертольоті, де і зізнався мені в коханні, де і покликав мене заміж. Ми прожили 23 роки спільного щасливого життя. Мій чоловік був досвідченим авіатором. Він був одним із кращих борттехніком-інженером в Україні. Його наліт становив більше 2200 годин у небі. З 2012 по 2015 рік мій чоловік брав участь у місії ООН. Він вирішив летіти у Африку. Це була Ліберія. Так як мій чоловік обрав свою професію серцем бути військовим, звичайно, головна його місія полягала в тому, щоб захищати людей. І коли він почув про те, що він потрібен, він ні на секунду не вагався. Прийшов і просто мені сказав, я лечу. Саме цікаве те, що наші хлопці не лише адаптувалися там, вони ще примудрилися там садити огірки під вікнами та чорнобривці. Основна задача полягала в тому, що вони боронили населення. Вони доставляли прісну воду, транспортували людей при різних катастрофах. Було дві ротації у Африку у мого чоловіка. Одна якраз із них попала на те, коли була там жахлива хвороба ебола, яка вбивала насмерть. Мій чоловік не злякався, полетів. Я дуже хвилювалася, щоб з ним нічого не сталося. Але завжди він говорив про те, що мої молитви роблять купол, йому молитовний, і з ним нічого не станеться. Коли він закінчив свою місію, прилетівши в Україну, вже був 15-й рік. А з 14-го у нас вже було вторгнення Росії в Україну. Він говорив про те, що першу ротацію він ніколи не забуде. Що та страшна подія закарбувалася у нього на серці. Вони транспортували поранених дітей, немовлят. І говорив про те, що ніколи не вибачить цим нелюдям таких вчинків, такого цинізму і такої нелюдяності. Ще з 2014 року мій чоловік говорив про те, що не зупиниться Росія лише на Сході, що їй потрібна уся Україна і всі її території. Це просто питання часу. Будемо боронити ми. І першими це буде робити авіація. 24 лютого о 6 ранку я зателефонувала до чоловіка, щоб дізнатися, як він і як обстановка. Він мені сказав декілька слів лише. Збери, будь ласка, чемодан, тому що все, про що я тебе попереджав, на жаль, здійснилося. Росія щинила напад. Розпочата повномасштабна війна. Після початку повномасштабної російської агресії екіпаж мого чоловіка виконував бойові завдання. Найстрашніший, який запам'ятався мені момент, це його ротація у травні 2022 року. У складі екіпажу вертольоту Мі-8
хлопці знищили сотню ворогів і 30 одиниць броньованої та спеціальної техніки противника. Це дозволило спільно з підрозділами сухопутних військ зупинити наступ. Взагалі на їхню долю випало 26 бойових вильотів. По колонах та позиціях ворога на тимчасово окупованій території екіпаж випустив 444 ракети повітря-земля. Мені чоловік старався дуже мало розказувати, щоб не ранити і не залякувати мене ще більше. Він знав, що я дуже емпатична і для мене це буде все дуже боляче. Але після першої ротації повномасштабного слова були лишні. Він посивів і навіть постарів. Дуже сильно схуд. І були моменти, і були події, коли чудом виживали. І це було вже неодноразово. Але я твердо знала, що мій чоловік загинути не може. Він великий професіонал, і вони виходили із таких ситуацій, що давали зі 100% надії лише 2. Вони виживали. Остання ротація була надмірно важкою. Я це чула по голосу чоловіка та відчувала серцем. Я дуже не хотіла відпускати його в цю ротацію. Ротація уже закінчувалась мого чоловіка. Це була Донецька область, 11 листопада. Був дуже сильний туман. Я зателефонувала до чоловіка нагадати йому про те, що його чекає зварений борщ вдома, і повторити, сказати йому, що я його дуже сильно з дітьми люблю та дуже-дуже чекаю додому. Він пожартував і сказав про те, що борщ смачніший на другий день, тому в нього є ще час попрацювати. Мені зателефонували побратими Віктора. Обережно намагалися мені сказати про те, що їхній борт підбито. Я почала телефонувати до чоловіка, але він був поза зоною досяжності. На той момент я була вдома із донечкою. Моїй донечці 12 років було на той момент, а сину 22. Його не було вдома. Я дітям нічого не говорила, щоб не хвилювати їх, тому що думаю, вже подзвонить чоловік, все розкаже, тоді ми вже все їм скажемо. Зателефонував син. Його голос був дуже стривоженим. Я по голосу зрозуміла, що він уже знає. Я першим ділом вигукнула, що не вір нікому. Він живий. Син продовжив: «Мам, я з побратимами під під'їздом. Ми зараз зайдемо». Як дружина військового, я знаю, що це значить. Але я себе втішала, що хлопці прийшли підтримати нас. Все, що я встигла сказати донечці, яка розгублено запитала, що сталося, я сказала: «Дось, ти пам'ятаєш, як папа завжди нам говорив, щоб не сталося, ми маємо бути сильними. Ми сім'я офіцера». І я почала йому дзвонити. Безкінечно набирати його номер телефону. Я хотіла пояснень. Я не вірила, що це могло статися. Я не зупинялася, дзвонила, пішов гудок. І я сказала: «Бачите, він живий. Кого рано хоронять, той довго живе». Всі з надією в очах чекали відповіді. Дзвінок було збито. В той момент я зрозуміла, що Віктор так би не зробив, тому що він знає, як я зараз хвилююсь, як переживають діти. Син просив дзвонити ще. Я сказала: «Ні, не буду більше». Почав дзвонити син. Він вимкнув гучномовця, взяв трубку його побратим. І співчуттям, і біллю в голосі сказав про те, що Віктор Паньковий, виконуючи бойове завдання, героїчно загинув.
в зоні військових дій у Донецькій області мій Віктор з побратимами виконував бойове завдання. Вони летіли на зачистку окупантів. В той день був сильний туман. Було здійснено влучання з ПЗРК, але наші відважні хлопці продовжували політ. Хлопці палали. Вогонь уже був в кабіні, по плечі. Це вже розказували мені побратим, який один із них, який вижив. Голда Віталій, якого було до 90% опіків, намагався ще надати допомогу, виніс мого Віктора, який, на жаль, на превелику жаль, невдовзі помер. Наступним загинув Хомік Сергій, а Віталій Голда загинув уже в лікарні. Завдячуючи професіоналізму наших героїв, вижив один із членів екіпажу. Коли я хвилювалась, плакала, збираючи йому сумку в ротацію чергову, я говорила, я не переживу, я без тебе не зможу. Він говорить мені, ти як? Він називав мене дорогенька. Казав, дорогенька, ти що? Ти зможеш? Ти сильна? Я там воюю заради життя. Цей рік, як загинув вже чоловік, дуже важкий для мене і для дітей. Була біль така, як то ти без шкіри, доторки і обійми дітей. Серце гріли, але це було боляче на фізичному рівні навіть. Як я говорила, та ракета влучила мені в душу і розбила її на друзки. Я почала збирати ті друзки. 23 роки прекрасного життя з чоловіком, там стільки спогадів світлих, там стільки пам'яті, там стільки любові і життя, коли ти наповнюєш своє серце любов'ю і вдячністю йому за життя, за його такий героїчний вчинок. От десь там, в кінці тунеля, тобі починає світити його промінчик. І ти йдеш на то світло. І цією дорогою ти можеш бути світлом сам. Ось в цьому є і вибір. Залишатись тобі в темноті чи рухатись на світло. На другий день, після того, як мені сказали, що чоловік загинув, у мене виникла думка про те, що я маю написати про нього книгу. Його життєва дорога – це вже історія. Я розуміла, що я маю це закарбувати. А особливо закарбувати в історію його героїчний вчинок. Книжка присвячена Віктору Пеньковому. Як вдячність від мене за наших 23 роки прекрасного життя в коханні. І йому як воїну, як патріоту, як світла пам'ять. Тому що у цій книзі я продовжила його життя. Тепер він в книзі буде жити вічно. Мені це гріє дуже душу. Назвала книгу «Українські колібрі». Колібрі було таким, як символом у нас в сім'ї. А ще мені дуже колібрі схожі на наших українців. Тому що колібрі не можуть жити в поневоленні. У них техніка літання, польоту, техніка польоту дуже схожа на наших вертольотчиків. Вони можуть завмирати в повітрі, вони можуть рухатися по-різному, у різні боки, з великою швидкістю. Це такий маленький птах, а відважний. Він за свою сім'ю, за своє гніздо, за свою домівку буде боротися з любим ворогом. І не поступиться. І є відповідь для мене на сьогодні. Вся сила в нас самих. Тому дуже-дуже необхідно у важкі моменти пам'ятати про це, що вся сила в нас самих. І та вся біль, яка заполонила нас повністю, її можна і потрібно трансформувати у силу. Це великий і важкий шлях. Дуже. Це потрібно навчитися спочатку
керувати своїми думками, які тебе знищують, тим, що цими питаннями, чому, за що, як далі, а тепер ніколи. І просто зрозуміти, що серце, яке досі б'ється в грудях, яке любить, а саме головне українське серце, нескорене. Як ми можемо зараз опускати руки, не діяти, коли зараз змінюється хід історії? Коли саме зараз пишеться історія не лише України, а всього світу? Мій чоловік собою закрив небо. Для мене мій чоловік як ангел, як світлий ангел добра і світла. Він безмежно любив небо, і небо любило його. Останній політ, і для мене зараз, як мій ангел, полетів і залишився там, на небі, залишивши такий світлий слід після себе. Тому що насправді його вже рік немає, а тепло його серця і світла ще досі гріє нас, ще досі нам підсвічує і є прикладом, як українця, як патріота, як людини. Незабаром перемога, ми її дочекаємося. І такі великі жертви і висока ціна, якою зараз виплачується і омивається кров'ю наша Україна воскресне. І я в це свято вірю.